Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чи може українець працевлаштуватися в Ізраїлі офіційно і скільки там можна заробити. Для того, щоб отримати сповіщення з мого каналу, прошу підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Ну що ж, поїхали! Розпочнемо з того, як українські посередники відправляють українців до Ізраїлю на заробітки. Вони обіцяють, що вони вас працевлаштують офіційно, якщо подивитися в інтернеті вакансії, які вони пропонують, так? На основі яких документів вони хочуть вас працевлаштовувати? Це віза Alif-A5. Якщо ви дуже добре покопаєтеся в інтернеті і почитаєте про візу Alif-A5, або ж запитаєте російськомовних ізраїльтян, які проживають в Ізраїлі, зробити це можна, якщо захотіте, то ви дізнаєтеся, що ця віза призначена аж ніяк не для працевлаштування. Ця віза призначена для того, що, наприклад, якщо ізраїльтянин хоче вступити в шлюб із іноземцем, так, ця віза призначена саме для цього процесу. Аж ніяк, ще раз, не для працевлаштування, тим паче українців, так? По яких ж документах можна легально працевлаштуватися, я думаю, ви знаєте. Це є віза робоча річна, так? Її виготовити можна лише в Ізраїлі для українця. Цим всім процесом займається єврейський роботодавець, він дає завдаток за вас, 10 тисяч доларів в МВД, виготовляє абсолютно весь пакет документів, а ви в Україні тільки вже там проходите деякі тести, які потрібні, подаєте анкету, платите там цей збір якийсь, так, певну кількість грошей там в євро, так, і далі уже, якщо отримаєте цю візу, собі спокійно їдете на рік на роботу. Тільки так можна офіційно працювати в Ізраїлі. Або ж, якщо ж ви є напівєвреєм, тобто репатріантом, інших способів немає. Ну і, звичайно, третій спосіб – працювати нелегально. Як вас туди відправляють? Перебувати можна легально. Це я не можу з цим сперечатися, тому що по біометричному ви можете перебувати легально до 90 днів. Ну і по звичайному також закордонному паспорту. А якщо хочете продовжити свій попит перебування в Ізраїлі, то вам потрібно виготовити, напевно, що трудову візу. Вона виготовляється на рік, і ви можете перебувати без проблем, так? І виїжджати в Україну, і вилітати в Україну, повертатися також без проблем. Знову ж таки, цю візу зробити не так-то й просто. Потрібно мати знайомих, перевірених, адвокатів шукати, щоб вони за вами займалися цією справою, так, платити їм гроші. Також немаленькі, платити аванси, переживаючи за ці гроші, чи вони вам відіб'ються, чи ні. Це також займає часу. Ну, але що ж, я знаю таких людей, що вони так виготовляли цю трудову візу і працюють нелегально, і все в порядку. Щодо посередників. Вони ж пропонують свої послуги. Вони 100% будуть отримувати з вас якісь кошти, так? Ну, кожен заробляє, як може, я не спорю. Але, знову ж таки, якщо вони пропонують вам працювати офіційно по візі Alif-A5, і такого процесу взагалі не існує, то що ж тоді можна очікувати? Ті відгуки, які ви бачите в них на сайтах їхніх, це відгуки може любий, будь-хто зробити. Навіть якщо ви свій сайт створите, заплатите кожному по 100 гривень, щоб він поговорив на камеру. Так, ви погодитеся, правда? Я думаю, що так, тому що така наша людська доля, що ми за гроші можемо все зробити. Якщо ви не платите нічого в Україну, то будьте готові. Якщо ви нічого не платите в Україні, то будьте готові заплатити в Ізраїлі. Можливо, з вас не відразу візьмуть це, а якщо попереджають, що відразу візьмуть, то ви підпишете якийсь папірець. І вам скажуть, буцімто ви будете працювати офіційно, легально після цього підписання. Або ж через тиждень ви вже отримаєте документи, по яких будете працювати офіційно. Я також для єврея можу в Україні видрукувати будь-який документ і поставити печатку. Там може написано бути будь-що завгодно, що я вам подарував, не знаю, там, конфетку, да? І все. І таким чином ви думаєте, що ви працюєте офіційно, а це просто звичайний папірець. Ви ж не можете це перекласти. І от таким чином вони на нас наживаються. Так, ви працюєте неофіційно, з вас тягають за страховку, за всякі податки, плюс за житло і за харчування. Ви аж ніяк не будете стільки заробляти, як би могли заробляти, якби ж трохи знали мову і знайшли посередника єврейського, який також працевлаштовує цих самих українців. Просто він не розмовляє на українській мові, так? Добре. На рахунок того, наскільки це все легально наші посередники роблять, ми дізналися. І про те, що вас там зустрічають по прильоту в Ізраїль, а звідки вони можуть знати, коли ви прилетите і через скільки часу вас пропустять?
Тому що вас можуть пропустити, як мене, за 3 хвилини, або ж можуть тримати, як мого колегу тримали 5 годин і допитували. І не факт, що вас пропустять. А якщо не пропустять, хто вас буде чекати цілу добу, так? Тобто вони будуть чекати, доки ви зв'яжетеся. А якщо місто це знаходиться, не знаю, за 100 кілометрів, то вже за вами вночі ніхто не поїде, якщо вас вночі відпустять. Так, ви мусите цілу ніч чекати, або ж в кращому випадку за вами приїдуть. Це буде взагалі супер. Ну і, наприклад, якщо вас не пропустять, гроші вам можуть не повернути, які ви витратите, так, тому що ви підписуватимете договір про консультаційні послуги, інформаційно-консультаційні послуги, так. Цей договір не зобов'язує посередники повертати вам гроші. Тому будьте обачні, якщо віддаєте комусь свої гроші, так. Краще казати, що ви з виплати дасте першу суму, такі посередники також є. У вас буде час адаптуватися, навіть якщо якусь частину віддасте, я віддав 500 доларів. Ну, але все ж таки я адаптувався, і я потім зміг сам собі роботу шукати. На рахунок зарплатні, які зарплати в Ізраїлі? Все ж таки, це все залежить знову ж таки від мови. Тому що якщо ви не знаєте мови єврейської, так, всі, хто говорить на російській мові, вони завжди хочуть вас, майже завжди хочуть вас надурити, так? Я зустрічав таких людей з інших країн СНГ, так, російськомовних, які кидали людей на гроші по 2 по 3 місяці, не платили зарплатню. Щоб ви розуміли, плиточник, наприклад, отримує 2000 євро і більше. І от за 2 місяці шість плиточників не отримали виплату і мусили їхати звідти, так? Це досить великі гроші там крутяться, і ви не зможете нічого доказати, тому що поліцію ви не зможете піти. Ви працювали нелегально, нічого не докажете. Вас ще й депортують плюс до того, і ви взагалі нічого не заробите. А якщо нормально знайти роботу, то можна заробляти біля 1500 доларів, 2000 доларів, 3000 доларів нелегально. Все це залежить від кваліфікації вашої. Так, якщо будівництво, то ви будете заробляти від 2 до 3 тисяч доларів. Мінусуємо житло і харчування. Якщо ви курите, то сигарети, вони там є не дешеві. От те, що ви заробите. Так, житло 150-200 доларів, харчування те ж саме. Ну і десь відпочити так же само. Один вихідний маєте в місяць, так? Вибачаюсь, один вихідний маєте в тиждень. Це є субота, ну і в п'ятницю короткий день також. От таким чином можна заробляти. Якщо ви ж, звичайно, різноробочий, то будьте відразу готові, що ви на перший місяць будете заробляти близько 1000 доларів. Якщо заробите 1000, це буде супер просто. Ви можете взагалі в декілька місяців не заробляти ні копійки, якщо потрапите на поганого посередника. Так вони працюють. Що знімають з вас виплати різні податки за вакансії і тому подібне, ви перший місяць заробите 200 доларів, так, відправити, може, їх на Україну, може, залишити. Якщо залишите, це буде добре, тому що на майбутнє ви матимете змогу десь переїхати, знайти іншу роботу. І плюс до того, скажу так, свого досвіду, що єврейська мова не така є вже складна. Тобто іврит не є така складна мова, її можна вивчити елементарно слова, щоб щось комусь пояснити. І, звичайно, в єврейських прямих вже посередників, які є корінними євреями, не євреєросійськими якимись репатріантами, так, або євреєукраїнськими, то можна знайти нормальну роботу. Я таку знайшов. І мої друзі також знайшли. Я зустрічав інших людей, які знайшли. Бо офіційно ви в якийсь ресторан не зможете працевлаштуватися, тільки нелегально. Але це можна зробити і нелегально, так? Це залежить від працедавця, тому що штрафи досить великі. Ну, я за перших півроку заробив дуже мало. Після 6 місяців перебування я вже заробляв по 1300-1500 доларів чистими, так, з врахуванням вже всього. Міг щось відправити на Україну. Звичайно, цих півроку я ж мусив за щось жити. І навіть було таке, що місяць ми жили вдвох на 200 шекелів. Це 200 злотих, якщо для Польщі 200 шекелів, це, ну, трохи більше, як 50 доларів. Мій віно, супчик, помідорчики, дуже-дуже-дуже так економили. Ну, але все добре, я тут з вами і можу це розповісти, так? І будьте готові. Кажу, що в 90% вас можуть не пропустити через кордон. Це є досить вагома причина подумати, чи вам вартує їхати. 28% населення в Ізраїлі розмовляє на російській мові. Є такі міста, що там більша половина населення розмовляє на російській мові. Тобто дуже багато російськомовних. Що не є досить складно. Ну і так, якщо ви плануєте просто відвідати Ізраїль, побувати там скрізь в всіх куточках, дуже цікава країна, я б радив би вам поїхати, я б ще раз туди повернувся, взагалі так цікаво.
А на рахунок посередників, то кажу, трохи тяжко і завжди потрібно просити їх, і не грузити, що ви поїдете і так далі. Просити і просити, просити. Якщо не виходить, просто змінювати роботу, щоб це вам не коштувало. От такі справи. Тому, якщо вас будуть цікавити якісь додаткові запитання, прошу писати в коментарях, ставити лайк, поділитися цим відео з друзями. Поділитися власним досвідом про перебування в Ізраїлі також я був би дуже радий. Якщо ви були в Ізраїлі, написати коментар або свою історію, так? Ну і якщо будуть додаткові запитання, в описі на моєму каналі є також мій Фейсбук. Ви можете мені писати туди, підписуватися на Інстаграм. Я теж буду дуже вдячний вам за це. До нових зустрічей, побачимось!